Сьогодні, 18 травня, ми вшановуємо пам'ять жертв депортації кримсько-татарського народу 1944 року. Ця трагедія, цей геноцид залишається досі відкритою раною в історії України. Сьогодні ми згадуємо тих, хто не дожив до повернення, хто так і не побачив рідної землі. Їхня пам'ять у серці кожного. Якщо ви дивитеся на пам'ятник, ви бачите там 3 складові. 1783 рік. Це перша анексія Кримського півострову, і якраз звідси розпочинається така загарбницька політика Російської імперії, а вже потім продовжується її наступницею радянською Росією. В 1944 році близько 200 тисяч кримських татар були депортовані на території інших країн. І 2014 рік. Першою жертвою насильницьких зникнень був кримський татарин Решат Аметов. Від імені Верховної Ради я дуже вдячний всім країнам, які цього року долучилися до тих парламентів, які визнали акт депортації геноцидом кримсько-татарського народу. І ми дуже просимо разом з вами сьогодні тут, в цей важкий день, взяти зобов'язання, попрацювати наступного року, щоб ця кількість постійно зростала. І ми говорили цю правду на весь світ. І Верховна Рада завжди буде цю відповідальність пам'ятати. Кримсько-татарський народ залишається незламним та непохитним у своїй гідності та відданості своїй батьківщині Криму, який є і залишатиметься невід'ємною складовою частиною української держави. Ми пам'ятаємо, боремось, ми переможемо. Світла пам'ять жертвам геноциду кримсько-татарського народу. Схиляємо голови на честь мужніх захисників суверенітету та територіальної цілісності української держави.